Вітання шанувальникам спорту та фізичної культури. В ефірі телеканалу «Аверс» черговий випуск традиційного тижневика «Все про спорт». Як завжди, у нашій програмі найцікавіше про волинський спорт, а сьогодні у студії я, Дмитро Кузнєцов, працюю не сам, а зі своєю колегою Ольгою Яєцюк. Вітання усім у новому році. Можливо, бурхлива діяльність і йде під час локдауну на невеличку паузу, однак волинський спорт аж ніяк не зупиняється. А команди та спортсмени продовжують тішити хорошими новинами, яскравими результатами та цікавими історіями. Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск з того виду спорту, який встиг яскраво розпочати новий рік ще до Різдва та локдауну. У чемпіонаті області з футзалу ще на початку року відбувся черговий тур змагань. Уже в середині турнірної дистанції деякі команди демонструють чемпіонські амбіції, однак не обходяться змагання і без несподіваних результатів. Отож, як починав рік волинський футзал, дивимося у першому огляді нашої програми. Новорічний тур футзального чемпіонату Волині вийшов насиченим на події. Особливу увагу привертав матч лідерів першості з Луцького Любарта. У протистоянні з Теремно Хліб вони швидко відкрили рахунок, однак уже на третій хвилині у відповідь за пекарів забив Максим Герасимук. Утім, у середині тайму князі знову досягли свого. Комбінацію господарів вдало завершив досвідчений Сергій Піддубний. А наприкінці першого тайму шикарним ударом у верхній кут воріт жовто-червоних відзначився молодий Владислав Сизик 3-1. Попри усі намагання гостей відігратися, ще два голи Сергія Степанюка сформували для Любарта успішний результат – 5-1. Одним із центральних матчів було протистояння двох переслідувачів Любарта у турнірній таблиці – Хорова та Надії. Минулорічні регулярні чемпіони володіли територіальною перевагою, однак гострішими були їх земляки та суперники, які в середині першого тайму отримали право на дабл-пенальті. Утім, Назарій Данів відзначитися не зумів, пробивши із 10 метрів повз ворота. Щоправда, свого шостий номер білосиніх таки досягнув. Сягнув уже за хвилину, коли відкрив рахунок після прострілу партнера по команді. Уже за хвилину Даніву достойно відповів шостий номер Надії Іван Павлюх, якому вдався точний удар у дальній кут воріт. У другому таймі зелені навіть вийшли уперед. Після прострілу гравець Хорова Вадим Видихай зрізав м'яча у власні ворота. Здавалося, що багаторазові чемпіони Волині продовжать погоню за Любартом, однак під кінець матчу суперники зуміли їх шокувати. Спочатку дубль після комбінації білосиніх оформив Назарій Данів, а на останній хвилині зустрічі класний потужний удар Ігоря Кушецького приніс клубу Хорів вольову перемогу 3-2. Таким чином, Любарт дуже близький до першого в своїй історії титулу регулярного чемпіона Суперліги. Від найближчих переслідувачів команду відділяє 2 перемоги, а до кінця регулярки лише 3 тури. А до хорівських команд у таблиці приєднався Вокар Коваль, який у звітному турі з рахунком 5-3 обіграв Динамо. У наступному турі якраз ковальчани спробують нанести Любарту першу поразку в сезоні. У вищій лізі чемпіонату Волині за регулярний чемпіонат заочно змагаються Респект та Громад. В очному поєдинку декілька турів тому блакитно-білі нанесли єдину поразку громадівцям, а у перші вихідні нового року мусили втримувати відрив від опонентів в один заліковий пункт. Матч проти Неріса Авангарду не був легким для Респекта. Уже на п'ятій хвилині вони пропустили гол від Вадима Носалюка. Утім, до перерви лідери вищої ліги відігралися. Контратаку своєї команди завершив Віктор Сущ. У другому таймі Неріс знову вийшов уперед. Класичну комбінацію з аута завершив Сергій Вереніч. Лише після цього гравці Респекту увімкнули максимальні обороти, і це дало плоди. Спочатку Богдан Мізюк зрівняв рахунок у матчі, а ще за декілька хвилин точний удар Юрія Соломатіна вперше у матчі вивів Респект уперед. Свого гравці Респекта вже не віддали. Михайло Запорожець відзначився влучним пострілом зі штрафного, а ще два забиті голи в кінці матчу принесли лідерам перемогу 6-2. Не відстає від респектівців і Агромат. У гольовій перестрілці з Мідасом салатові були набагато точнішими. І не в останню чергу завдяки карі від Богдана Кобзаря святкували перемогу 9-4 та намагатимуться за 3 тури таки відіграти бал відставання у боротьбі за регулярне чемпіонство у вищій лізі. А наступний тур в усіх дивізіонах футзального чемпіонату Волині зіграють уже після локдауну 30 та 31 січня. Тепер переходимо до баскетболу. Гравці Старого Луцька нарешті зіграли перші матчі у чемпіонаті України після тривалої паузи. Майже 2 місяці без офіційних ігор позначився на налаштуванні команди Володимира Журжія, яка в 2 матчах каменя на камені не залишили від молодіжного складу черкаських «Хмав». У першому матчі наші баскетболісти виграли кожну із 4 чвертей. А Владислав Унгорян не лише набрав солідні 22 очка, однак і завершив одну з атак гарячим слекданком. І в результаті Старий Луцьк святкував рекордну для себе перемогу у вищій лізі з рахунком 104-41.
Мало хто думав, що наступного дня підопічні Володимира Журжія зіграють так само впевнено і навіть покращать відрив від суперника. Керманич наших баскетболістів вміло провів ротацію складу, рівномірно розділивши ігровий час між луцькими спортсменами, а у талановитої черкаської молоді знову не було ніяких шансів. У підсумку побитий рекорд по рахунку 103-35, а сама ця вікторія стала 10-ю для гравців Старого Луцька, які за набраними очками вийшли на першу сходинку у своїй групі вищої ліги. Уже 23-24 січня у планах Старого Луцька перші домашні поєдинки у новому році. У черговому турі чемпіонату України наші баскетболісти приймуть Львівську політехніку. Звісно ж, цікаві сюжети про ці матчі дивіться у наступному випуску нашої програми. Повертається до гри наступного тижня і волейболістки Луцької Волині університету ОДЮ США. У восьмому турі Суперліги волинянки зіграють два матчі чемпіонату України. Особливо цікавим у Рівному буде протистояння підопічних Богуслава Галицького із Запорізькою Орбітою, клубом, який донедавна тренував нині помічник головного тренера Волині Володимир Бузаєв. Наступного дня, 23 січня, наші дівчата зіграють проти Дніпровської «Аланти». Про ці матчі, а також докладніше дивіться уже у наступному випуску нашої програми. Цього тижня виходять з відпустки і футболісти Луцької Волині. Уже наступного випуску дивіться детальніший сюжет про плани команди на зимові збори та тих, хто залишив і, можливо, приєднається до нашої команди. А поки хрестоносці визначили найкращого гравця попереднього року. За підсумками голосування, серед уболівальників клубу звання найкращого гравця 2020-го у Волині дісталося нашому півзахиснику-нападнику Богдану Оринчаку. Воно й не дивно, 10-й номер лучан приніс своїми голами команді як мінімум 3 перемоги у важких поєдинках проти Полісся, Оболоні та Кременя. І, мабуть, був найяскравішим гравцем команди Василя Сачка в осінній частині чемпіонату першої ліги. Ну а ми пропонуємо перед виходом команди на перший збір згадати усі голи нашої команди Волині у першій частині сезону. У наступному відео у програмі «Все про спорт». We'll be right back.
Ну, а від короля спорту перейдемо і до королеви легкої атлетики. А на легкоатлетичних стартах, хоч і не таких численних, однак майже завжди бували ви, Ольго. Чим, якими подіями, результатами, здобутками запам'яталася наша легка атлетика минулого року? 2020 рік увійде в історію своєю незвичністю через ситуацію, що створила коронавірусна пандемія в усьому світі. Вона принесла корективи у звичне життя людей, в усі галузі суспільства і не оминула спорту. Всю весну тривав жорсткий карантин. Було скасовано багато змагань, перенесено головну світову спортивну подію – Олімпійські ігри, до якої так готувалися наші спортсмени. 8 спортсменів Волині виконали олімпійський норматив та здобули ліцензії для збірної команди України на Олімпійські ігри. Це легкоатлети Ірина Климець, Іван Бандзерук, Олена Супчук, Марія Сахарук, Надія Боровська, з веслування на байдарках та каної Марія Повк та Юрій Вандюк, Яна Беломойна у велоспорті. Враховуючи потужне представництво спортсменів легкої атлетики та високі здобутки у цьому виді спорту, знаємо, Ольго, що ви дуже ґрунтовно поспілкувалися про підсумки легкоатлетичного року з президентом Федерації, з віце-президентом Федерації легкої атлетики України і президентом Федерації легкої атлетики Волинської області, а також заслуженим тренером України Володимиром Рудюком. Тож пропонуємо подивитися цікаве інтерв'ю далі у нашій програмі. Володимире Петровичу, леву частину свого життя присвятили легкій атлетиці. Почали як спортсмен, досягнувши рівня майстра спорту, продовжили як тренер, виховавши чимало достойних спортсменів. І уже 7 років очолюєте обласну федерацію та є віце-президентом Національної федерації легкої атлетики. Тому, як ніхто, знаєте про королеву спорту, так ще називають легку атлетику. І скажіть, поділіться, будь ласка, як в нас розвивається даний вид спорту в області, які досягнення мають волинські спортсмени на рівні України, на міжнародній арені, а також як виглядає Волинь в рейтинговій таблиці України? Так, дійсно, практично все своє свідоме життя в легкій атлетиці. Особливо останні 7 років приємно, що на посаді віце-президента ми значно зрушили розвиток волинської легкої атлетики, як на рівні області, так на рівні України. Можу сказати просто, що за останні роки легка атлетика Волинської області є лідером по рейтингу серед всіх видів спорту Волинської області. За останні 4 роки ми двічі були переможцями національного рейтингу серед всіх федерацій легкої атлетики України, і в 18-му році були другими. 19-20 рік рейтинг не проводився, ну я можу, кажучи честю, сказати, що в нас 19-й рік був самий успішний для волинської легкої атлетики. Це і проведення командного чемпіонату Європи з легкої атлетики в місті Луцьку, це і участь, найбільше представництво Волинської області на чемпіонаті світу серед всіх областей. У нас було 8 учасників, і не тільки кількістю, а 4-5 місце Олени Собчук і Ірини Климець говорить про багато. 4-5 місце на чемпіонаті світу. Тому 19-й рік був самий успішний для волинської легкої атлетики. Якщо взяти останні роки, з 2016 року, щороку ми проводимо національні чемпіонати, відбори на Олімпійські ігри, на чемпіонати світу, на чемпіонати Європи, на Луцькому авангарді, який сьогодні практично єдиний стадіон в Україні, який може приймати змагання такого найвищого рівня. Ще в 2015 році ми підписали меморандум з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». І в нас була програма розвитку до 2020 року, і мені сьогодні приємно і з вдячністю я можу сказати, що ми виконали зі своєї сторони всі пункти меморандуму, які ми підписували. Це і проведення міжнародних змагань, це проведення національних, це збори національних збірних, це і соціальний проект. Сьогодні на авангарді можуть займатися безкоштовно як і дітлахи, так і мами, і наші поважні ветерани, люди похилого віку, інші види спорту. Сьогодні «Авангард» став таким, як осередком спорту міста Луцьку. Тому ще раз дякую фонду Ігоря Петровича і, надіюсь, наступні 5 років ми продовжимо цю співпрацю. Для того, щоб мати такі хороші, високі результати, потрібно, щоб була достойна конкуренція між нашими волинськими спортсменами. Ну і, відповідно, якась широка мережа, де діти могли б займатися, тобто масовий спорт, який потім переростає в професійний спорт.
спорт. Це і кадрове забезпечення, це відповідна інфраструктура, матеріально-технічне забезпечення з відповідною базою, де діти могли б тренуватися. Якщо, скажімо, Луцьк має це все забезпечення і немає тут ніяких проблем, то яка ситуація в нас на периферії, в регіонах Волині? Дуже хороше питання, дякую. Ну, в першу чергу, хочу подякувати всім нашим тренерам, які сьогодні працюють в непростих умовах, особливо по районах. Хочу подякувати всім працівникам, які працюють на легку атлетику, тому що сьогодні ті успіхи, які є, і все, і завдячують в першу чергу їм. На сьогодні ну, Луцьк є центром, можна сказати, розвитку легкої атлетики, але в нас по районах особливо хотів би відмітити роботу Любешівської ДЮСШ, де дуже добре працюють тренери, сім'я Борисюків. І серед ДЮСШ, ну, останні всі роки 3-4-5, вони постійно займають перше, друге, третє місце на чемпіонаті України серед спортивних шкіл. От, тому дуже непогано працює Ківерцівська ДЮСШ, яка також в нас в десятку в Україні входить серед ДЮСШ. Хотів би відзначити роботу Нововолинської ДЮСШ, Володимир Волинської, які поповнюють ряди збірної області і багато їхніх спортсменів і збірних команд України. Але, звичайно, цього недостатньо. Хочеться більше в нас, щоб по районах, особливо такі місто, як Ковель, більше підключилося для розвитку легкої атлетики. Ще в 2015 році ми започаткували цю програму з Ігорем Петровичем в кожному районному центрі. В нас їх тоді було 15, щоб було стадіон, щоб були спортивні майданчики відповідно хорошої якості і так далі. В 2016 році в Маневичах, в Камінь-Каширську, і в Любешові, і в Нововолинську ми побудували такі вже осередки попередньо, і там дійсно зараз активніше почали займатися спортом. На цей рік є в нас дуже хороші перспективи. Зазначу, що в минулому, в 2020 році, незважаючи на складну ситуацію в країні, завдяки програмі президента «Україна – чемпіон», були виділені значні кошти для завершення Нововолинського стадіону «Шахтар». Сьогодні цей стадіон є окрасою міста. Сьогодні цей стадіон зараз проходить сертифікацію, найближчим часом отримає сертифікат 5-ї категорії. Ми можемо так проводити змагання, як і міжнародні, так і обласні, якісь національні матчі. Зустрічі. Дуже хороший стадіон, є спортивна школа. Єдине сьогодні в нас питання по роботі тренерів, мізерна зарплата і відтік кадрів, і тому в нас сьогодні є проблематика в кадрах, особливо по районах та і в місті. Сьогодні, якщо взяти метання, в нас буквально один з лідируючих видів легкої атлетики в нас в області. В нас сьогодні залишилось два тренери провідних. Якщо сьогодні взяти види такі, як стрибки, там це технічний вид, культивується Володимир Волинськ, Нововолинськ, Луцьк гірше, хоча в Луцьку є всі умови, з тренерами в нас трохи є питання. Тому зараз ми будемо працювати більше над цим питанням, удосконалювати роботу саме спортивних шкіл. І в нас на сьогодні вже районів як таких немає, є 4 райони, є громади зараз, сьогодні в громадах дуже важко перелаштовувати, кажуть, на колію, саме зберегти те, що було в районах, ті ж спортивні школи. Знаєте, як в нас була районна Луцька спортивна школа, кілька років назад дуже хороші результати давала. На сьогодні розійшлися тренери, і сьогодні невідома доля, як там далі та школа буде працювати. Тому є хороші в нас здобутки по районах, є сьогодні перспективи, але ще є дуже багато над чим нам працювати. Ну, можу сказати ще з таких з позитиву, що вже готові проекти, не знаю, в цьому році, в наступному році. Це такі, в таких містах, як Ковель, як Шацьк, як Рожище, як Горохів, Володимир Волинський, ми очікуємо на нові легкоатлетичні споруди, нові легкоатлетичні стадіони. І продовжуючи тему ще розвитку саме в нас в області, в місті, ми вже звертатися по програмі
будівництва шкільних стадіонів. Сьогодні ця тема дуже активно розвивається в Україні. Ну, якщо взяти, наприклад, сусідню Польщу, то таких шкільних стадіонів, де є бігові доріжки, де футбольне поле, де баскетбол, волейбол, інші види спорту, такі комплекси, в Польщі вони називаються «Орлики», в них більше 3000. Сьогодні в нас в області є таких 5 комплексів, Луцьк має сьогодні, поки, на жаль, один. І в нас така є пропозиція в кожному мікрорайоні міста на базі великої школи зробити такі комплекси, де буде і легка атлетика, і футбол, і баскетбол, і волейбол. Тобто, і це може бути як соціальний проєкт, куди можуть заходити мікрорайони. Не всі можуть їздити на Авангард, комусь далеко до парку добиратися. А в мікрорайоні збираються люди на ввечері побігати, там пострибати, позайматися на тренажерах і так далі. Це дуже сьогодні активно, кажу, в інших містах розвивається, і я надіюсь, у нас в Луцьку так само скоро буде. Де створені спортивні осередки, де є відповідне матеріально-технічне забезпечення, і професійні тренери працюють там, звісно, є хороші результати, вони дають результати, так, бо є на чому тренуватися, є з ким тренуватися. Але повертаючись до такого професійного спорту, для хорошого рівня спортсмена немаловажний фактор є участь, забезпечити участь його у різних змаганнях, в тому числі не лише в Україні, а й в закордонних змаганнях. Так само навчально-тренувальні збори, аби вони мали можливість випробувати себе на різних доріжках з різними спортсменами. Ну і це вимагає, напевне, значне фінансування. Тож, де черпаєте ресурси, хто вам допомагає? Легка атлетика, як і в нас в області, так і легка атлетика України за рейтингом є лідеруючим видом спорту в Україні і має непогане фінансування від Міністерства спорту. На сьогоднішній день і має хороше фінансування по олімпійській збірній. Сьогодні в нас 78 легкоатлетів включені на підготовку саме по олімпійській програмі, і де є 7 наших легкоатлетів провідних. Тому сьогодні в нас виїзду на змагання як таких проблем немає на міжнародні, тому що все це за рахунок Федерації легкоатлетики України. Сьогодні підготовка всіх членів збірної команди України, а в нас, якщо взяти, наприклад, на сьогоднішній день більше 40 легкоатлетів в основному складі збірної команди України, в штатній збірній, в молодіжній збірній і в резервному складі там юнаки, в нас більше 40 легкоатлетів. Вони практично всі сьогодні забезпечені державною підготовкою. Крім того, 2 роки назад в Україні було створено 2 центри олімпійської підготовки. Східний центр в Сумах і західний центр в місті Луцьку. Це державне підприємство, яке сьогодні функціонує в нас в області. І багато наших талановитих спортсменів і кілька тренерів в групах саме працюють в цьому центрі, і є реальні результати сьогодні. Тому сьогодні для лідерів збірної команди України або для спортсменів, які входять або стукають в двері збірної команди України, сьогодні такої особливої проблематики немає. Єдине, у нас в Україні географічно так, що взимку в нас або манежі, або спортсмени виїжджають там в Туреччину на збори. Але ну, в грудні це все було в нас забезпечено. В січні сьогодні в нас в манежі, на жаль, Луцьк, у нас сьогодні немає зимових умов взагалі. Працюємо над цим і надіємося, що в найближчі роки це питання так само в нас буде вирішено. Критого такого стадіону? Звичайно. Сьогодні є різні програми державні, щоб це не за рахунок міського бюджету, за рахунок державних програм, інших інвестиційних, яких можливо проєктів, зробити такий комплекс, де будуть і ігрові види спорту, і легка атлетика, і це дасть черговий поштовх для розвитку як легкої атлетики, так і спорту в нас в місті Луцьку. Ну і це, напевно, розширить можливості проведення, адже в міжсезоння буде можливість приймати в себе і якісь і всеукраїнські, і міжнародні змагання. І це теж такий перспективний план, воно, я так думаю, що воно з часом і поверне ті кошти, які будуть вкладені. Так, тому що сьогодні ми витрачаємо великі кошти і їдемо кудись на підготовку в інші міста, в інші країни. А так, коли в нас буде повністю, як кажуть, закритий цикл і літо, осінь, зима, весна, тому буде набагато легше. Крім того, ще хотів би я сказати, що в минулому році ми побудували в Луцьку сертифікований метальний центр на базі технічного університету. І завдячки
чуючи міській владі, в нас в парку зроблено така доріжка по дамбі, яку дуже схвалюють і мешканці, і любителі спорту, і є перспектива, що в цьому році вона буде продовжена, збільшена, і це так само додасть нам, кажуть, в розвитку і масового спорту, в розвитку. І наші спортсмени, наші олімпійці там тренуються залюбки, так що є зрушення, але, як завжди, хочеться більшого. В кінці року зазвичай уже складена така традиція робити підсумки року, який минає. Незважаючи на те, що 2020 рік він був такий тривожний, коронавірусний, проте мені здається, що легка атлетика була досить продуктивною, адже згадати те, що в серпні місяці Луцьк став мекою для легкоатлетів і зібрав кращих спортсменів. 5 заходів ми провели. Крім того, є величезні здобутки наших волинських спортсменів. Тож окресліть, чим гордитеся і що, можливо, не вдалося, і плануєте на наступний рік продовжити? Початок 2020 року був дуже багатообіцяючий. Ми успішно вийшли в рік. Легка атлетика Волинської області має на увазі. В нас, як кажу ще раз, 8 атлетів було на чемпіонаті світу. Успішний виступ був. Попереду нас чекали Олімпійські ігри в Токіо. Йшла цілеспрямована підготовка. Ми очікували десь 8-10 легкоатлетів, що в нас можуть попасти на Олімпійські ігри в Токіо. І, на жаль, настав березень, пандемія. Практично повністю зупинилися всі тренування, під загрозою стали і наші всі національні чемпіонати, вони були зміщені ближче до осені. І, ви знаєте, в серпні місяці це дійсно було дуже велике навантаження на нас в таких умовах, в яких ми жили, але з приємністю і успішно ми пройшли всі ці випробування. В нас відбулися всі 5 національних чемпіонатів. Основний, молодіжний, серед юніорів, серед США, інші. Крім того, в Ковалі ми провели відбір на чемпіонат світу, чемпіонат України з півмарафону в місті Ковалі. Ми провели також успішно. Тому ці заходи, що для нас це було важливо? Показати, що легка атлетика жива. Спортсмени показали, тренувалися в різних умовах, і бували такі, що в квартирах в себе просто не виходячи на вулицю тренувалися. Спортсмени показали достатньо високі результати, не тільки волинські. Для нас, в першу чергу, для легкої атлетики Волинської області, для легкої атлетики України було провести ці змагання, було показати всім, що легка атлетика жива, було спортсменам показати, що вони можуть. Ми пройшли ці всі старти після того, що у нас був чемпіонат Балканських країн, і фактично ми пройшли його з мінімальними втратами. На рахунок волинських спортсменів, у нас, ну, зараз я скажу, що в нас там було багато чемпіонів серед дорослих, серед юнаків, серед молоді, багато призерів. Практично ми пройшли нас на своєму рівні. І заключні підсумки будуть трошечки пізніше, десь там на початку там лютого, але сьогодні можу сказати, що в нас 7 легкоатлетів офіційно в олімпійській збірній на підготовці сьогодні, що сьогодні ще 1-2 легкоатлети можуть попасти в цю обойму і на участь в Олімпійських іграх. Сьогодні ми в цьому році, в 2021-му, ми по перших змаганнях бачимо, що в дуже хорошій формі сьогодні наші майстри спортивної ходьби, сьогодні в нас в хороших умовах наші спринтера Даниленко і Ерік Костріця виграли різдвяні на старти. Тому в 20-й рік ми вже зараз бачимо, що він пройшов з мінімальними, як кажуть, втратами до нас. Тому це саме головне було. Особливо ще хотів би подякувати міській і обласній владі, підтримати наших лідерів. В минулому році Ірина Климець за свої заслуги, Олена Собчук отримали квартири. Буквально перед новорічний подарунок отримав Данило Даниленко, наш спринтер, багаторазовий фіналіст і призер міжнародних змагань, чемпіонатів Європи. І найближчим часом є така надія, очікується, і з Іваном Бендзерку вирішиться це питання. Тому це, звичайно, дуже важливо для спортсменів, які практично проводять
по 8-10 місяців поза домом на підготовці, дуже гарні показують результати на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. Тому це така як моральна компенсація і подяка за їхню працю. Наприкінці минулого року, у жовтні місяці, відбулася зміна в самому керівництві Федерації легкої атлетики. Прийшла людина нова, перед тим Ігор Гоцул керував 8 років, і зараз прийшла людина, хоч і не з легкої атлетики, але з спорту. Чи це дасть додатковий поштовх для розвитку? І в зв'язку з цими подіями хотіла б почути вас коментар і перспективи щодо подальшого розвитку. В кінці жовтня на звітно-виборчій конференції пройшла зміна керівництва Національної федерації. Минулого складу у виконкомі Федерації легкої атлетики я залишився єдиним, знову на посаді віце-президента. На останній раді Федерації мені було доручено очолити комісію спортивних споруд, легкоатлетичних споруд України. Тому зараз ми працюємо над цим питанням. Щодо бюджету на спорт є різні, крім цього, різні програми і по міністерству, і по ДФРР, і по програмі президента, і місцеві програми. Я надіюся, що ті напрацювання, які в нас були в попередньому керівництві, це саме будівництво стадіонів для легкої атлетики, які мають пройти сертифікацію, щоб вони відповідали міжнародним нормам. То сьогодні при такій кількості стадіонів, які будувалися в останні роки в Україні, національний чемпіонат сьогодні за всіма вимогами може провести тільки Луцький Авангард. У нас сьогодні є такі стадіони, як Львів, будується в місті Дніпро, на завершенні в місті Житомир, в інших містах є. Тому я, як віце-президент, зацікавлений, щоб легка атлетика мала повну географію в Україні для проведення національних змагань, для підготовки збірних команд України. Ми зі свого боку продовжуємо на Волині ці кроки, плануємо проведення в недалекому майбутньому Кубка Європи з метань на базі технічного університету. На сьогодні є проєкт повноцінного стадіону в Луцькому технічному університеті. Надіємося, він пройде. Сьогодні на Шацьких озерах планується велика спортивно-тренувальна база, в тому числі для легкої атлетики. Тому працюємо над цими питаннями. Я, як віце-президент, ми сьогодні виїжджаємо по Україні в різні міста, вивчаємо в Середньогір'ї, вивчаємо, зараз вивчали питання в Верховині по стадіону, вивчали питання по стадіону в Трускавці для підготовки в хороших умовах в нас на території України. Тому для підготовки тих же центрів олімпійської підготовки, де в основному спортсмени, юніори, там молодшого там віку, талановиті спортсмени. Сьогодні недоцільно виїжджати на один, тратити великі кошти за кордон, а в наші бази будуть поставати. Але їх потрібно зробити, довести до ладу, забезпечити всім необхідним. Тому зараз ми продовжуємо. Да, так. Ще рано казати щось про роботу нового керівництва. Це практично в кінці року. Це тренерський штаб в тому самому складі, що був в минулому керівництві, сьогодні працює. Сьогодні працює, я думаю, успішно. І той склад збірних команд і ті всі програми, які напрацьовані, вони продовжують, спортсмени працюють в штатному режимі. Завдання керівництва федерації – забезпечити цей організаційний процес, завдання – створити всі умови в регіонах, допомогти, сприяти, щоб регіони, регіональні територіальні федерації розвивалися. Тому що, якщо взяти нашу навіть маленьку Волинську область, то за минулі 4 роки дуже великі зробили кроки. Я хотів би поділитися і досвідом сьогодні на посаді віце-президента і в інших областях. Мав виїзди практично всі в області в минулій каденції. І сьогодні будемо працювати над цими проектами. І я думаю, що легка атлетика буде
так само успішною. Дуже приємно, що цей новий рік наші волинські спортсмени розпочали з нових здобутків, з нових перемог, і на Різдвяні свята аж 3 золотих медалі принесли і розпочали таким чином вдало спортивний рік. Це, я думаю, що складе таку ситуацію успіху і надихне їх, мабуть, на нові досягнення. Міністр молоді та спорту оголосив, що цей рік, напевно, буде спорт в пріоритеті, адже ми почули, рекордний бюджет був затверджений 7,8 мільярда гривень. Це за 10 років, це вперше таке, якщо зробити порівняння з минулим роком, це майже в 3 рази більше. Тобто велика увага приділяється спорту, і це, мабуть, якщо я розумію, що це будуть різні видатки на різні галузі, на різні якісь напрямки, але завжди був в пріоритеті саме олімпійський спорт. Тому я думаю, що легка атлетика теж буде мати якийсь шматок від загального пирога. Що нас очікує для волинської легкої атлетики? По-перше, вже в кінці лютого ми прийматимо національний чемпіонат серед юніорів, молоді та дорослих з метань, який пройде на сертифікованому метальному стадіоні на базі Луцько-технічного університету. Це буде відбір на Кубок Європи, там само, так само, де можуть і здобуватися ліцензії на Олімпійські ігри. До речі, стадіон в нас метальний центр сертифікований, тому всі результати можуть йти і як олімпійський норматив, якщо хтось виконає. Вже в березні місяці Луцьк буде приймати чемпіонат України зі спортивної ходьби. Сьогодні спортивна ходьба в Волинській області без передбільшення є лідером в Україні. В нас 5 майстрів спортивної ходьби сьогодні в олімпійській збірні, щоб ви розуміли. Тому, я думаю, і за певні заслуги, і за організацію змагань ми отримали цей чемпіонат і, надіємося, він також пройде в нас успішно. Ще нас чекає сама основна подія легкоатлетичного року в нас, в легкій атлетиці України. Це національний чемпіонат, відбір на Олімпійські ігри в Токіо, який так само буде проходити на стадіоні «Авангард». Приємно, що саме легка атлетика, наш вид спорту, задає такий тон для всіх інших, тому що ми єдині, де в нас весь основний відбір на Олімпійські ігри легкої атлетики буде проходити в Луцьку наприкінці червня, тому це дуже важлива для нас подія, почесна, звичайно, відповідальна. Стадіон готовий, я думаю, ми підготуємося і це успішно проведемо. Чим більше ми проводимо різних заходів, залучаємо сюди багато спортсменів, команди приїжджають, тим більше коштів отримує наша область і виграє таким чином. Це дійсно так, і я розглядав би кілька аспектів. Якщо в Луцьку проводиться 5 чемпіонатів національних, це значить, наші спортсмени не тратять наші кошти і не їдуть, і не витрачають в інших областях, а вони залишаються в області ці кошти. Один виїзд повного складу збірної команди Волинської області – це 30-40 тисяч на один чемпіонат. Коли ми проводимо в Луцьку, крім того, що ми економимо фінанси, крім того, ми залучаємо, до нас приїжджає від 500 до 1000 учасників, суддів, тренерів, офіційних осіб на один чемпіонат, на 3-4 дні. Ви можете порахувати, скільки це залишається коштів в міському бюджеті чи там обласному бюджеті. Крім того, центр олімпійської підготовки, який в нас є, це робочі місця, це загальний бюджет, десь 9-10 мільйонів в рік. Цей загальний бюджет – це державне підприємство, яке завдяки Федерації легкої атлетики Волинської області саме працює в місті Луцьку. Тому ми хотіли би розраховувати на більшу фінансову підтримку, саме як федерацій, з обласного бюджету, там, з міського бюджету. Хоча завдячуючи сьогодні Ігорю Поліщуку, було чудово проведено і командний чемпіонат Європи, де він був виконавчим директором. В минулому році дуже багато було зроблено по інфраструктурі. І надіємося, в цьому році ми продовжимо цю співпрацю. Враховуючи таку велику кількість заходів, які проводить Волинська федерація легкої атлетики, можна зробити висновок, що вже сформована така довіра. Тут є відповідна база, матеріальна база, технічне забезпечення, і ми є лідерами в легкій атлетиці на всеукраїнському рівні.
Тому хочеться побажати вам, щоб ви і далі працювали в такому ж дусі, щоб цей такий бойовий тонус вас не залишав, ну і нових здобутків у наступних роках. І дай Боже, щоб наші спортсмени принесли нам бажані результати і перемоги на Олімпійських іграх. Дякую і користуюсь нагодою. Хочу привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, всіма святами. Хотів би побажати в першу чергу міцного здоров'я, щастя, успіху, родинного тепла і, звичайно, миру нам всім. Ну що ж, таким цікавим був початок спортивного року на Волині. Свята минають, а спортсмени, тренери та команди уже готові по-справжньому поринути у звичайні спортивні будні. На цьому завершуємо наш черговий випуск. І ми для вас в студії працював я, Дмитро Кузнєцов, і моя колега Ольга Яцюк. Чекайте нової порції найцікавіших спортивних новин уже наступного понеділка, так само о 20:15 на телеканалі «Аверс». На все добре, нехай щастить!